Інколи деякі захворювання можуть застати нас зненацька. Так можна сказати і про цукровий діабет. За статистикою, чисельність хворих на нього постійно і стрімко зростає. Так, якщо в 80-х роках у світі нараховувалось 30 мільйонів чоловік, то зараз цифра сягла 300 мільйонів. Прогнозується, що у 2030 році практично кожен десятий хворітиме на діабет. В Україні ця статистика теж невтішна – більше 2 мільйонів чоловік. Тож сприймати діабет треба серйозно. І пам'ятати, особливо важким є його ускладнення. Спеціалісти наголошують, перш за все важливий правильний спосіб життя. На сьогоднішній день дуже важливо це все-таки змінити образ життя, активність. Тобто люди повинні не менше 150 хвилин в неділю займатися фізичною нагрузкою. Змінити образ життя, тобто відмовитися від всіх вредних звичок і правильне питання. Тобто висококалорійне питання, високоуглеводне питання – це чоловік, який особливо обладає повищеним весом. Тобто, звісно, тут потрібно стремитися до цих показателям. То можна, змінив образ житті, можна відвинути діабет або взагалі не дати можливість другий тип розвитися цьому діабету. Одним із симптомів діабету може стати підвищена вага. Таким людям треба слідкувати за рівнем цукру в крові. Если вы чувствуете, что что-то вас беспокоит, даже элементарно, встаньте перед зеркалом, возьмите сантиметр, измерите свою талию. Если эта талия у женщин больше 88 сантиметров, значит, тут нужно подумать уже об абдоминальном ожирении. У мужчин это больше 100. Поэтому, казалось бы, такой элементарный очень признак, по которому можно определить, обладаешь ли ты повышенным весом, то есть есть ли у тебя лишний вес. То есть тоже можно как-то настроить себя на то, что нужно обратиться, по крайней мере, профилактически за консультацией. Крім підвищеної ваги, є інші симптоми, на які обов'язково треба звернути увагу та звернутися за консультацією до лікаря. По-перше, це надмірна жага до пиття, втома, погане загоювання ран, необґрунтовані проблеми із зором. Слідкуйте за своїм здоров'ям та не хворійте. Олена Логінова, Владислава Гарбар, «Факти».